Неймовірна спека добряче вимучила закарпатців. Минулого тижня в області автоматична метеорологічна станція «Ужгород» зафіксувала температуру повітря 39,9 градусів, що на 1 градус більше абсолютного рекорду на цей день 1950 року. Скільки градусів знаю, бо стежу, бо маю внучку, то за неї переживаю. А сама в тіньочку, в холодній воді, в холодній квартирі. Водичку п'ємо, носимо з собою, холодочок шукаємо, тіньочок. А так і рятуємося від спеки. Ужгородці з нетерпінням чекають дощів, а вони і не забарилися. Синоптики кажуть, на зміну сонячній погоді прийдуть дощі. Протягом цього тижня очікуємо часом місцями короткочасні дощі, грози. Під час гроз локальні значні зливи, в окремих пунктах град та посилення вітру до 15-20 метрів за секунду. 6 липня вночі та вранці в горах подекуди слабкий туман. Температура повітря вночі в межах 13-18 тепла, в день 24-29, в горах подекуди 15-20. Тобто температурний режим понизиться. Також очікується протягом 6 липня переважно в низинних районах надзвичайна та в горах місцями висока пожежна небезпека. Хмарна погода протримається в області до кінця тижня. Тож, вирушаючи на прогулянку, жителям варто не забути взяти з собою парасольку.